казанів второє на преображенні Господнє. Просвітися лице його, яко сонце, ризи же його биша біли, яко світ. Матея, стих 17. Казав Бог єдного часу пророку Єремії внійти в дом гончарський. А де там прийшов, знайшов гончара, котрий робив на колі начиння глиняної. А де тоє начиння зопсувалося, он з тієї ж глини уробив іншоє начиння, якої йому подобалося. Єремії, стих 18. Православні християни, колом є світ, так його називає псалмиста, мов'ячи: «Глас грома твоєго в колесі». Для тогося світ колом називає, бо коло єсть обротное і нестатечное, так і світ єсть обротний і нестатечний. Поднесе чоловіка на гонор високий, потім його надол кине і розоб'є. Поднесло було тоє коло Голоферна високо на гетьманство асирійське, потім його надол кинуло, бо Голофернові голову утято і в Ветулії на мурі завішено. Юдит, стих 14. Поднесло було тоє коло Седекію високо на королевство ізраїльське, потім його надол кинуло, бо Седекію поймав Навходоносор, кроль вавилонський, і, вилупивши йому очі, зв'язав його ланцюгами і запровадив до Вавилону в неволю. Четверта книга царств, стих 21. Поднесло було тоє коло високо Валенса на цесарство грецькоє, потім його надол кинуло, бо Валенса готове на війні поразили і живого огнем спалили. Стрійковський, лист 35. Поднесло було тоє коло високо Олеха на князство Древлянське, потім його надол кинуло, бо Олег на війні звитяжений, гди утікав пред неприятелями до єдного замку, през мост високий, на той час і інші люди, утікаючи і тиснучися, зобхнули його з мосту і сами, падаючи його, прибили і удушили. Стрійковський, лист 35. І тепер нехайся не обезпечає жаден чоловік, котрого поднесло до гори тоє коло, бо прудко буде під колом, прудко світ чоловіка зрадить, багатого убогим, пана слугою і потентата невольником учинить. Для того мовить апостол Павел: приходить образ мира сего, переминає кшталт світа того, глиняним начинням на тим колі є ж чоловік, бо чоловіка учинив Бог з глини. Для того себе до гончаря прорівнює Бог, мов'ячи до ізраїльтянов, яко бреніє в руку скудельничу, тако ви, доме Ізраїлев, в руку мою. Псується тоє глиняне начиння, коли чоловік умирає, але Бог знову з тієї глини іншоє начиння в останній день учинить, бо на той час всі люди встануть з мертвих і переміняться, ведлуга апостола Павла. Всі же і змінимся воскорі, во мгновенні ока.
обіцую теди ласкам вашим на тим казанню показати, як люди з мертвих вставши переміняться. Христа Бога прошу о помоч, ласк ваших о слухання.